Ви всі, хто був на волі, ви всі українські громадяни маєте зрозуміти, ви у 2014 році отримали колосальну перемогу. Ви маєте це усвідомити. Я як людина, з котрою постійно спілкувалися в той час офіцери ФСБ, в тому числі один із них генерал-лейтенант, там якийсь заступник їхнього керівника, цей генерал-лейтенант мені чітко говорив: Николай, вы думаете, нам нужен Донбасс? Да, он нам вообще не нужен. Это же стагнационный регион. Туда же немерено бабок надо вложить. Нам нужен юг Украины. И вообще у нас сейчас разработка плана связана с тем, что мы всю Левобережную Украину забираем. Это вам сотрудник ФСБ говорит? Да, генерал-лейтенант. Забираем всю Левобережную Украину, а правобережную пусть забирают. Вот поляки пусть забирают. Вот не решили еще Киев себе забрати чи віддати. Якщо ви думаєте, що це були голімі понти, ні. Цей офіцер, цей генерал, він говорив чіткий план того, що вони розробили. І за рахунок того, що ви всі українці, мої співвітчизники, за рахунок того, що ви всі були єдині, що ви не дозволили вас розколоти, а розрахунок був перенести плацдарми на Харків, на Одесу, Запоріжжя, Дніпропетровськ, і ви вистояли в своїй єдності, у них зірвалися ці плани. Коли я востаннє зустрівся з цим, він приїхав, значить, туди, в Владикавказ, і останнє, початку вересня 2014 року я побачив, і я вперше не почув від нього цих слів, і я побачив зміну в його реакції, а потім від нього почув, що розпочалися переговори в Мінську, і зрозумів, все, Росія програла. А ви перемогли. Ви зрозумієте це? Да. Як далі буде? Як далі буде? Я не знаю, але знаю тільки єдине, що наша єдність, цілісність, братолюбство – це єдина зброя, яка нам допоможе.